Гіпермаркет «Там-там» допомагає готуватись до свята. Напередодні Великодня мешканцям геріатричного пансіонату привезли 150 пасок. Всі свіжоспечені, власного виробництва та вже освячені. Дякую, дівчата. І вам дякую. Хай смакує, хай прийде свято, хай відійде оця напастя. Про те, що геріатричний пансіонат потребує продуктів на Великдень, у «Там-тамі» дізнались із оголошення у соцмережах, тож швидко взялись за справу. Кажуть, напередодні такого великого свята, як Великдень, робити добро особливо приємно. Хай хоч це маленька радість якось згладить, якось подасть їм оптимізму. З великим задоволенням ми допомагаємо і будемо допомагати. Нині геріатричний пансіонат на жорсткому карантині. 148 його мешканців не можуть гуляти поза територією закладу та приймати в гості рідних, оскільки всі мешканці поважного віку коронавірус для них особливо небезпечний. Втім, обіцяє директорка закладу, Великдень таки святкуватимуть. Все, що може бути, це освячення, це святковий обід і святкове меню мається на увазі. Тобто служби в нас зараз ніякої нема, але настрій у нас позитивний. Каже, майже всі продукти на Великдень привезли благодійники. Самі купували лише хрін. Пасок, запевняє, тепер теж достатньо. Тож за допомогу гіпермаркету вдячна. Що вони пам'ятають про нас, пам'ятають про наших людей, це ми таких людей, які живуть в умовах карантину, тому що в нас дуже важка група категорія людей, бо люди поважного віку. Велике щире всім дякую. Хай вертається їхнє добро для всіх сторицею. Паски разом із іншими великодніми смаколиками мешканці закладу будуть куштувати під час недільного великоднього сніданку.